Нові трибуни, бігові доріжки, роздягальні, душові та футбольне поле. У селищі Межова реконструювали спортивний стадіон. Привезти його до ладу попросили тамтешні мешканці, адже ремонт у спортивний комплекс чекав з 2012 року. Дніпропетровська обласна державна адміністрація проєкт підтримала. На оновлення стадіону вистачило півроку. За цей час його капітально відремонтували. Вже в наступному році тут планують проводити змагання з футболу, легкої атлетики, волейболу та баскетболу. Реставрований об'єкт зможе вмістити майже 2000 глядачів. У 2015 році обласною радою з бюджету області було виділено 8 200 000 гривень. Цей об'єкт потрібний Межовій. Так, у нас із 2011 року щорічно проводиться чемпіонат району з футболу, в якому постійно бере участь від 10 до 12 команд. Є азарт, в СМТ Межова виступає дві команди, це ФК Фрунзе і ФК Межова. Тобто, ну, є відвідувачі, є вболівальники.